Фракція «Народний фронт» підтримує рішучі дії правоохоронців у припиненні розкрадання державних надр, у припиненні корупційних дій деяких представників силових структур, у припиненні бандитизму, кримінальних авторитетів, які кришують цей бізнес. Я, як представник Житомирщини, особисто сподіваюся, що такі ж саме рішучі дії з боку правоохоронців будуть і на території Житомирської області, де теж є ця біда. А те, що стосується подальшого, треба розробляти спільно уряду з парламентом, розробляти ту схему, за якою процес видобутку бурштину може бути продовжений і бути повністю під контролем держави. Я знаю, що на наступному тижні планується засідання декількох робочих груп, сформованих при Міністерстві економічного розвитку, при Міністерстві екології. Є відповідні напрацювання. Наша позиція наступна. Видобуток і збут бурштину повинен повністю контролюватися державою. Тоді не буде корупції, тоді не буде бандитизму, тоді не будуть гибнути люди, які на сьогоднішній день незаконно і нелегально там працюють. Але в той же час і уряд, і парламент повинні придумати організаційні та законодавчі засади того, щоб ті всі ті люди, я маю на увазі в першу чергу і особливо місцеві мешканці тих всіх районів, де йде видобуток бурштину, щоб вони змогли бути залучені до цього процесу, щоб вони змогли легально працювати, отримувати легальну заробітну платню і бути захищеними від кримінальних угрупувань, які на сьогоднішній день їх контролюють. І ще дуже важливо, щоб ті території, на яких ведеться цей видобуток, могли отримати частину коштів в свої місцеві бюджети усіх рівнів, сільські, районні, обласні бюджети, для того, щоб додаткову фінансову підтримку мали знов-таки люди, мали знов-таки громади. І вирішити всі екологічні питання з рекультивацією. І тоді ця проблема уйде в цивілізоване русло, і ми будемо мати ще одну потужну статтю доходу всіх бюджетів, всіх рівнів в Україні.